Господарі, у свою чергу, на щиті повернулися з Південної Пальміри, де вони 0-2 поступилися тамтешній Реалфармі. Зрештою, нікопольчанам наразі не до вирішення серйозних турнірних завдань, хоча і нині вони перебувають на екваторі таблиці та забезпечили собі збереження місця у другому дивізіоні. Втім, на жаль, на сьогодні реалії вітчизняного футболу такі, що навіть декілька команд української прем'єр-ліги через фінансову скруту не можуть почуватися спокійно і навіть більше мають великі проблеми свого існування взагалі. Що стосується Нікополя, то професійну команду, якою на той час був Електрометалург, місто втратило 2005 року, і протягом наступних 9 воно було представлене у кращому випадку у чемпіонаті області. Проте, як говорять, не було б щастя, та нещастя допомогло. З початком сезону 2014-15 років через війну на сході України колектив другої ліги «Макіїв-Вугілля» знайшов пристанище у Нікополі, де його домашньою ареною став стадіон «Електрометалург». А після того, як генеральний спонсор клубу був змушений відмовитись від команди, усі витрати на себе взяла незалежна профспілка гірників України. Згодом до її порятунку долучилися тодішній виконавчий директор Федерації футболу Дніпропетровської області і депутат міськради Дмитро Бичков та виконувач обов'язків мера Нікополя Андрій Фесак. У підсумку клуб вдалося зберегти для тутешніх прихильників футболу, які гарно на ньому розуміються і залюбки відвідують стадіон, адже багато з них добре пам'ятають золоті часи легендарного колоса, який був одним з лідерів першої ліги Радянського Союзу і виховав не одне покоління вправних виконавців, які своєю грою прославили не тільки місто і регіон, але й країну. На сьогодні команда на 80% фінансується з бюджету міста. Це дуже здорово, що з'явилася футбольна команда, професіональна команда. І я впевнений, що у нас все вийде. Постепенно ми будемо йти. Звісно ж, будь-який солдат бажає бути генералом. Точно так же, звісно ж, хотілося б, щоб команда ФК Нікополя грала і в вищій лігі. Наразі Нікополь – наймолодша команда другої ліги, середній вік виконавців якої складає трохи більше 20 років. Через брак належного рівня місцевих гравців, який був викликаний відсутністю команди майстрів, керівники клубу вдалися до пошуку юних талантів на теренах області, вісім з яких – Астахова, Махньова, Дегтярьова, Мілесіна, Таряника, Кирєєва, Білого та Коломойця – вони запросили з аматорського футбольного клубу «Петриківка», який продовжує започаткований ще колишнім керманичем команди Сергієм Дірявкою, який наразі входить до тренерського штабу прем'єр-лігівського Дніпра і продовжений його послідовником Андрієм Кальком курс з виховання та підготовки власного резерву. До честі вище перерахованих футболістів, саме вони стали ковалями перемоги над Енергією з Нової Каховки, яка прибула до Нікополя, маючи в активі три поспіль перемоги з рахунками, які вражали. Спочатку підопічні Олега Федорчука вдома 5-1 невимушено розібралися з Миколаївським суднобудівником. Потім 4-2 гепнули в гостях Балкани з Одеської області і нарешті в Запоріжжі встановили новий національний рекорд результативності за кількістю забитих м'ячів в одному поєдинку на професійному рівні з Терши 13-1 землі місцевий «Металург». Здавалося, що енергетики продовжать власну переможну ходу і в Нікополі, коли Стеценко на 34-й хвилині скористався помилкою на виході голкіпера господарів Гришина і після подачі зі штрафного маківкою спрямував шкіряного у дальній кут. За такого результату команди прийшли на відпочинок, а з його поновленням у другому таймі досвідчений коуч нікопольчан Григорій Варжеленко випустив на поле Вороніна і залишив у грі Білого, хоча останнього помічники головного тренера пропонували також замінити. Зрештою, наставник був невблаганним, і, як з'ясувалося після, інтуїція йому не зрадила. Вже через чортову дюжину хвилин після перерви Коломойць розпочав стрімку контратаку господарів, відпасував ліворуч на Кривича. На його потужний постріл зреагував воротар, втім білий в дотик, парашутом спрямував шкіряного за призначенням. За 5 хвилин по цьому Нікополь вже був попереду. Коломойць знову віддав ліворуч, наразі вже Кирєєв виконав подачу у район 11-метрової позначки. Вакулинський продовжив далі на Кривича, який різко гепнув уздовж площини білого прямокутника, і Вороніну залишалося тільки підставити ногу, щоб сфера шуснула за його лінію. Крапку у зустрічі поставив Білий, який записав до власного активу дуплет. Він був останнім на м'ячі, після того, як Коломойць спочатку після пасу з флангу Вакулинського через рикошет струсанув поперечину, а Олег замить добив шкіряного у ворота. Звісно, бурхливим емоціям, як з боку гравців, так і з боку уболівальників, не було меж, а здобуту перемогу наставник господарів охрестив не менш ніж великим святом нікопольського футболу. Большой праздник в Никополе. Давно таких не было праздников. За год моей работы почти это такой самая впечатляющая победа.
потому что мы никогда в Каховке не брали очков, и тем более Каховка перед нами тут очень здорово выглядела. Нам 3-0 обыграла, сейчас последний Николаев 4-0, Балканы хорошую команду обыграли, Запорожье уже не говорю, 13 там. Мы сегодня, ну, маленький подвиг для Никополя, тем более у нас нет ни одного профессионального футболиста, все с юношей, все с коллектив физкультуры, там Петряковка, полкоманды из Петряковки. Так что сегодня для меня очень приятно. Я б даже ничей би був би довольний. І така победа дорого стоїть. Одним з перших команду з яскравою і закономірною перемогою прямо у роздягальні привітав міський голова Нікополя Андрій Фесак, який, спілкуючись з головним тренером і гравцями, запевнив про те, що у команди є майбутнє, і вона не тільки продовжить виступи у другій лізі, але й буде робитися все залежне, щоб вона вже незабаром мала можливість вести боротьбу за підвищення у класі. У команди є будущее. Мы не останавливаемся на том, что, в принципе, сегодня команда достаточно молодая и достаточно неплохие показывает результаты. Мы однозначно знаем о том, что город будет поддерживать команду, и финансирование, частичное финансирование идет из городского бюджета, то есть депутаты городского совета, конечно же, понимают, что это необходимо. Кроме этого, конечно, огромное количество спонсоров, меценатов, которые помогают сегодня нашей профессиональной команде. Кроме этого, мы не стоим на месте, и в этом году, ну, благодаря, наверное, усилиям все-таки в первую очередь моим, мы убедили руководство Днепропетровской областной администрации о реконструкции и капитальном ремонте стадиона «Трубник». То есть это будет уже коммунальное предприятие и, соответственно, коммунальный стадион. И, соответственно, мы считаем, что нам необходимо еще сделать так, чтобы мы могли играть не только во второй лиге, ну а там посмотрим, дай бог, все у нас получится.